День міста святкували, звісно, не тільки у центрі Дніпра, а й у мікрорайонах. На житловому масиві Ломівській у неділю влаштували масштабний святковий захід. Для мешканців виступали музичні і танцювальні колективи. Також розігрували цінні призи та частували дніпрян польовою кашею. Відзначили і тих, хто став гордістю міста і району. Микита Морозов – цьогорічний чемпіон Європи із тхеквондо. За спортивні досягнення його нагородили і представники громадської сили. На думку її лідера Загіда Краснова, День міста – особливе свято, коли варто згадати про важливість людей, які є основним потенціалом Дніпра. Мені так подобається, що я прям не хочу відсюди уходити. Я тут був в минулому році, і особливо те, що мені подобається, що тут в кінці завжди фаєр-шоу. Ну, подобається те, що дійсно організований такий праздник, в якому виступають дети, коллективы, молодые, начинающие, это для них развитие, они идут вперед. Ну и в принципе хорошо, весело. Всем нам хотелось бы, чтобы наши горожане каждый день улыбались, говорили друг другу добрые слова, чтобы у нас в городе было меньше проблем и больше поводов гордиться нашим городом. Я хотел сказать, что у нас для этого есть все, надо просто для этого работать. Я хотел бы сегодня поздравить всех с Днем города, пожелать всем добра, здоровья, мира и, конечно же, веры в собственные силы. Это решает все.